А в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка презентовано книжку «Повернулась із вічності». Це спогади про видатного лікаря-хірурга, кандидата медичних наук, доцента, тоді ще Івано-Франківської медичної академії Марію Гладун. Саме ця жінка вперше у Галичині у 60-70-х роках минулого століття відважилась робити операції на серце. Людина дивовижна. І як спеціаліст, науковець, була кандидат наукових медичних наук, в 67-му році захистила, і як хірург, кардіолог, золоті роки. Між іншим, в свій час її запрошував до себе першим асистентом Микола Амосов. Це була людина перша в Радянському Союзі, як хірург, кардіолог, легенева хірургія і так далі. Книжка «Повернулась із вічності» – творчий задум Ярослава Гладуна, чоловіка і доброго друга Марії. А втілили проект у життя відомі журналісти і літератори Богдан Вівчар та Роман Флис. Над цією книжкою було працювати дуже приємно, тому що автори, я говорю, понад 70 чоловік, кожен давав своє бачення, свою невеличку зарисовочку, замітку, характеристику, хто був більш обізнаний, освічений, той давав щось подібне до нариса, а хто просто так, давав коротенькі листи. В основному, як кажуть, покійний ректор медакадемії Нейко, то він написав свого роду цілу новелу. Я би дуже просив, щоб ми увагу звернули на книжки, щоб кожна людина, фахівець своєї справи, мала свою окрему бібліотеку і виховувала своїх нащадків. Щоб вони хотіли вчитися, щоб вони відновили, щоб до влади прийшли справжні добрі люди. Зі сторінок видання Марія Гладун постає як добра людина, чудовий лікар і патріотка рідної землі. Всі розповіді про неї базуються на спогадах колег, студентів і вдячних пацієнтів. Дуже дякую всім, хто дописав, хто написав, хто вважає, що Марія Івана зробила дещо для не тільки медицини, але і для прогресу. Родом лікарка із Заболотова, що на Покутті, та мешкала і працювала в Івано-Франківську. Серце Марії Іванівни перестало битися 10 років тому, але пам'ять про неї живе посеред людей і нині. Зокрема, серед тисячі колишніх студентів-медиків, які бувало кликали свою наставницю мамою.